Шановна громада, вітаю вас з новим 2022 роком та Різдвом Христовим. Рік минулий приніс для нас як випробування, так і здобутки. Нам вдалося сформувати потужне ядро фахівців, котрі кожний на своєму рівні створює розвиток нашої громади як в медицині, в освіті, в культурі, так і в інших сферах. За рік минулий ми змогли чимало змінити на краще. Ми відкрили Центр надання адміністративних послуг, забезпечили якісні медичні послуги, реформували систему харчування як в школах, так і в садочках. Формуємо та підтримуємо осередки культури в наших селах та багато іншого. Як для кожного з нас, так і для громади в цілому, попереду ще багато нових звершень, нових планів та ідей. Однак лише разом ми можемо досягнути тої цілі, яку собі намітили при формуванні нашої Феодосівської громади. Свої вітання я передаю в село Рословичі, село Гвоздів, Іванковичі, село Хотів, Кременище, Круглик, в Лісники, ну і, звичайно, в Ходосівку. Наша велика родина, Феодосівська громада, має жити краще, має розвиватися. Тож давайте разом йти до цієї мети, тому що від кожного з нас залежить, як ми будемо жити завтра, у 2022 році. Бажаю в кожну родину, в кожну сім'ю миру та спокою, злагоди і міцного здоров'я. З новим 2022 роком!